Всім привіт! Я американська актриса Міла Кунис. Я назвала борщ, вареники і пельмені російськими стравами. Заявила я це в одному з інтерв'ю. Назвала борщ і вареники російськими стравами. Українці одразу ж пригадали мені, що я народилася на околиці, а саме у місті Чернівці. Про борщ і вареники я згадала, розповідаючи про те, які страви готує моя мама. Мама готувала російські страви, це дуже багато їжі. Завжди багато їжі. Можна почати з очевидного. Пельмені, ще вареники. Звичайно, борщ, це дуже російський суп. Його готують з буряка. Слова борщ, пельмені і вареники я вимовила практично на чистому російською мовою. Після того, як цей фрагмент інтерв'ю розлетівся по мережі, злісні українці накинулися на мене з гнівними повідомленнями. Суперечки про те, чи же все-таки борщ, російська або українська, не затихають вже давно. Влітку цього року їх суперечки підігрів ЮНЕСКО, організація тоді включила це блюдо в список нематеріальної спадщини, яке потребує термінового захисту. Причому, з формулюванням «український борщ». Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!